У Шевченківському районі міста відкрили центр допомоги підліткам груп ризику «Альтаїр». Це спільна робота Міжнародного благодійного фонду «СНІД», фонд «Схід-Захід» та Полтавського обласного благодійного фонду «Громадське здоров'я». От уже 5 років ми працюємо разом в проєкті «Восполняє пробіли права і здоров'я ключових груп населення». І основна група, з якою ми працюємо, – це підлітки, які употребляють психоактивні вещества. І от сьогоднішнє відкриття центру – це результат роботи, який став можливим благодаря підтримці міської адміністрації. Робота центру спрямована на допомогу підліткам груп ризику віком від 14 до 19 років. Зокрема, із досвідом вживання психоактивних речовин, у тому числі наркотиків. У вересні минулого року налічувалось близько 800 підлітків із досвідом вживання таких речовин. Ці дані – результат дослідження Полтавського обласного благодійного фонду «Громадське здоров'я». Наша задача – більше попередити, у разі проблеми – допомогти, навчити дитині справлятися з певними проблемами самостійно, чого, в принципі, в нашій державі дітей не вчать. Більше, я би сказав так, дорослі більше знають, що потрібно робити дітям, але діти саме не розуміють, за що вони можуть взяти відповідальність. Центр «Альтаїр» включає соціальний супровід, тобто ведення індивідуального випадку, індивідуальну та групову роботу, ігрові розвивальні та просвітницькі техніки та методики. Консультації з медико-соціальних, психологічних та правових питань надають фахівці проєкту та партнерських державних і неурядових організацій. За бажанням клієнти зможуть пройти тест на ВІЛ-інфекцію, гепатити Б і С, інфекції, що передаються статевим шляхом, та скринінг на туберкульоз. Із фахівцями центру можна зв'язатися за телефоном 050 304 91 66 чи написати листа на адресу, яку ви бачите на екрані.